Ось-ось, більше нема. Якби ж ти двома днями раніше, все було, і сало, і ковбаси, так побрали. Не побоялися, що і радіація. А як же все ж з радіацією? Занепокоєно спитав солдат. Хто знає? Я їв і нічого, ще не помер ось. І онукам давав, коли приїжджали. Але ті навряд чи самі жерти будуть. На продаж. У Москву повезуть на нітрограцію. Ось тобі і надумав солдат. Він сподівався, що хоч дід живе в безпеці. Якось хазяйнує біля самої зони, не голодує. Аж на діда знайшлась інша пошесть. Не радіація, не голод, так бандитизм. Раніше селян грабувала влада, а нині ці на фурах. Насправді, куди подітися трудовій людині? Де знайти притулок? Солдат торопко попрощався і з відром в руці попрямував тим самим полем навпрошки до річки. Спочатку озирався, але діда не було видко. На відлюдді зруйнованого села сиротливо тулилася пограбована садиба, трохи заслонена кількома деревами садка. Мов партизан, думав про себе солдат, пригадавши якийсь фільм, що бачив у дитинстві. Тільки там партизани несли в ліс овечку, а він відро бароболі. І все, таївшись, боючися, не дуже, однак, змінилися часи. Правда, ті хоч мали гвинтівки, а він що? Весь час мимохідь він совав руку в кишеню бушлата і відщипував потрішки хліба, і кожного разу думав, що це ось востаннє, що решту треба залишити бомжеві. І не міг утриматися, голод його, здається, від того не меншав, а навіть більшав. Тоді він аж вилаяв себе, треба ж нарешті знати міру. Та його дурний живіт, мабуть, не хотів знати міри, і потребував ще. Тоді солдат став утішати себе, що картоплю вже він принесе всю. Вони напалять на березі риску і напечуть її, вистачить на двох. Вже він наїсться. Сонце тим часом вилізло в полуденну вись і здорово припікало плечі в бушлаті. Солдат скинув шапку і сунув її під дужку відра. Так стало вільніше, і не було видно, що він несе. Він удатно перейшов трав'янисте поле, знову вийшов до оброслих кропивою колій на броді, тут трохи спочив у затінку під вільшиною. Знову роззувся, переходив брід, не поспішаючи, з насолодою мацаючи босими ногами в холодній воді. На другому березі сів, щоб взутися, і тоді якась сила змусила його зирнути під лапи недалеких ялин. Спершу він нічого там не зауважив, а затим зирнув знову і розгубився від сполоху. Між ялин біля броду стояв худий, якийсь ніби облізлий, з білуватими пролисинами на боках вовк. Що то був вовк, а не собака, солдат відчув певно. Такими настороженими і малорухливими собаки не бувають. А оцього нашорошені вуха, опущений долу хвіст. Однак у ньому не було помітно і жодної ознаки пожадливості. Може, більше здивування і збентеженості від несподіваної зустрічі з людиною. Не відриваючи позирку від вовка, солдат підвівся, взяв відро. Вовк здаля лише пильно стежив за його руками, сам, однак, застаючись розгублено нерухомим. У поставі вовка, який досі не було жодної ознаки хижості, хіба відчай і безсилля. Може, як і людина, він був зголоднілий і чекав якоїсь допомоги, подумав солдат. А якщо він скажений, і солдат спершу помало, а затим усе швидше почимчикував від річки вовк, за ним не побіг. Час від часу, озираючись, хлопець шпарко йшов краєм бору. Спочатку крізь сосняк йому був
зона, що і в зоні, чи біля неї, живуть люди, але вовк, навіть вовк, хіба таки повинен бути нормальний вовк у літньому нормальному лісі? Але коли вовк так підупав, то чого тоді чекати людям? Заставшись уранці один, бомж довго і нерухомо лежав на лапнику, загорнувшись у свою куфайку. Почувався він кепсько, дуже не хотілося вставати, було сонливо, млосно, сили бочевички зникали, і він не міг докумекати, що з ним відбувається. Мабуть, він ще трохи забувся чи задрімав і проснувся від млосної задухи. Не вистачало повітря, було дуже гаряче і хотілося пити. Але вода була тільки в річці, за обривом, як до неї дістатися. І бомж усе лежав, боячись зрушити з належного місця, бо не мав упевненості, що знову зможе сюди вернутися. За якийсь недовгий час він відчув, що стало і зовсім кепсько. Все всередині його горіло. В роті було сухо, язик став шершавий, мов єлинова шишка. Не поворушити. Все більше дошкуляла спрага, і він думав, треба повзти до річки. Зараз треба постаратися устати, казав він собі в думках. І не міг підвестись. Все лежав, і стан його все гіршав. Коли зовсім стало кепсько, зрозумів, що негайно треба води. Тоді якимось зусиллям став на коліна і сповз із невисокого обриву. Тут на вгрітім сонцем піску зробилося й зовсім нестерпно. Хитаючись, пройшов кілька кроків і упав коліньми в гарячий пісок. Далі повз навпочіпки через пісок і трав'янистий берег, допоки нарешті не досяг води. Він спробував пити лежачи, але в такий спосіб було незручно. Він намочив собі всі груди в куфайці і не напився. А головне, вода виявилася зовсім не такою, як чекав, теплою, мутною і бридкою. Вона не вгамувала спраги, не дала жодного полегшення, а шлях до неї вкрай знесилив бомжа. Полежавши чимало часу на березі, він зрозумів, що треба вертатися в затінок. На такій спеці довго не витримаєш. Шлях по березі вгору був і зовсім жахливий. Бомж проповз кроків 10 і знесилено впав на траву. Дихати зовсім стало ніяк. Тіло все горіло. І він не розумів, чому. Від сонця, чи може у нього всередині був такий жар? Усе ж він якось доповз до обриву. Треба було вдертися на нього під сосни в холодок. Але як? Трохи полежавши, він підбився, став навкарачки, затим на ноги, прихилився грудьми до схилу обриву і не втримався. Ноги підломилися, голова закружилася, бір кудись поїхав, і він сповз додолу. Так, либонь, не треба було йому повзти до річки, витрачати останні сили. Полегшення він не дістав, а становище своє погіршав. Як і в житті, хочеш дещо зробити, щоб краще, а стається навпаки, що гірше. Заповзти у свою нору, але там з вчорашнього дня все обвалилося, притулку там не було. Та невже ж він не подолає цей півтораметровий обрив? Аж злився на свою знемогу бомж. Невже він так ослаб? Нова спроба, однак, так само не мала успіху. Бомж облягав обрив грудьми, шкрябав черевиками по підсохлому піску, а видряпатися на обрив не міг, і знов знесилено осідав долу. Але він так прагнув у ліс під тінями соснових шат, де, гадалося, був його порятунок. Після чергової марної спроби він, здається, знепритомнів, а як очуняв, не відразу зрозумів, де він. Поряд була якась земляна стіна, під нею з'явилася неширока тінь.
Облайте останніми словами прогнати, куди лізеш, дурню. Так отже пожалів і загубив, хоча невже пожалів. Усе ж він був тут потрібний, тому Бовші скористався ним. А тепер солдат навряд чи довго протягне, жалісливо міркував Бомж зі спізнілими, однак, жалкуваннями. Тепер йому стало зрозуміло, чому партійний інструктор з ним не поїхав, тільки хвалився зоною. Нікого вона не гартує, вона всіх губить. Але чого ображатись на інструктора? Може, той лише виконував партійне доручення щодо бомжів? Бо маєш партія і серед бомжів вести якусь масово роз'яснювальну роботу? Хоч би під гаслом «Радянським людям атом не страшний», як колись писала газета «Правда». Розумні в те, зрозуміло, не вірили, але скільки їх було розумних, коли під час його служби у війську до кого як ви нам, так і ми вам, те подобалося. Але коли його витурили з війська, і він побіг до особистів за допомогою, отримав одних дулю, пробач, нічого не можемо, не в нашій компетентності. А коли він показав їм дулю, вже ставши бомжем, тоді майже образилися. Ну, такого й тебе не чекали, ветеране, наша опора й надія. Але вже тоді він плював на все і на всіх на світі. Він став жити лише власним клопотом і ні на кого не зважав. Яку мав з того користь, інша справа. Його наставник, батько, все життя прожив для людей і дотягнув до 90 років. Але що це було за життя, особливо останні роки? Знеможений, усіма покинутий в глухому неперспективному селі, він тихо сконав, і тільки за тиждень його випадково знайшла сусідка. Поховати не було кому, сина ніде не могли знайти, бо ніхто не мав його адреси. Він років 8 не писав батькові. Не було чого. Мабуть, такої самої думки були й інші два сини, які жили невідомо де, і про батькову смерть, може, ще і не дізналися. Недобрий він був до батька, не кращий до сина, того багатенького Дениска, якого колись покинув у ракетному гарнізоні. Але якщо до батька особливих сантиментів не мав, то за сина дуже боліла душа. Який він, де він, чи живий хоч? Усе збирався написати, з'їздити, але куди і завіщо? Та й колишня дружина, мати Дениска, хіба могла йому відповісти? Вона лише домагалася від нього аліментів. А Дениска, може, нема вже і в живих. В свій солдатський вік, може, пробув десь в Афгані чи в Чечні, в якийсь із численних гарячих точок, куди настирно лізли наші інтернаціоналісти, посилаючи чужих синів під мусульманські кулі. Щоправда, він і побоювався дізнатись гірке про сина. Той і жив, нічого взагалі про нього не знаючи. Йому аж занадто вистачило того терпкого болю, який він пережив того пам'ятного дня свого прощання з сином. Виїхати був змушений і збирався робити це тихо, непомітно, коли не було вдома дружини. Розлучені вони довго жили в одній квартирі, в одному покої, і між ними п'ятирічний Дениско. Того дня зранку дружина відправилася у свою їдальню. Він не зовсім тверезий після вчорашнього торопко покидав сумку, своє нечисленне майно і натягнув офіцерську шинель зі спортивними погонами. Дениско відразу помітив батькові збори і кинув металічний автомобільчик, з яким грав на підлозі. «Ти куди, татко?» «Я хутко», – збрехав батько, щоб не тривожити сина.